Заступник генерального прокурора, головний військовий прокурор Анатолій Матіо заявляє, що не залишав територію України, втікаючи. Про це він повідомив на спільному брифінгу із головою СБУ Василем Грицаком. Він сказав, що держава і честь офіцера понад усе, і що виконує свої обов'язки задля миру в Україні. Тому не варто намагатися шукати його слід за кордоном. Я не двійник, не трійник і навіть не клон втікача Анатолія Матіоса, про що уже поспіль декілька днів говорять всі пропагандистські російські ЗМІ про те, що військовий прокурор відбув за територію України втікаючи. Ми втекли для роботи. Робота сьогодні продемонстрована, і ця робота спільна на державу разом з Службою безпеки.